Добрий ранок, Френдлі. Мене звати Деніс Френдлі. Я, дивіться, що я собі думаю, як лягав вчора спати, що, блін, зараз треба ранком знімати на 11.11, може, мені вдасться опублікувати, я надіюся. Але, ну, я ж не піду в 7 годині в магазин, в 8 вже треба знімати. На секундочку, 8.42, вже зараз за 10 хвилин треба йти на роботу. Добре, що хоч коментарі ви не написали, бо я дивився. Вроді би коментарі не було під тими двома вчорашніми вечірніми роликами, що по суті нема що зачитати, що ви мені скоротили, скажімо, час. Та, що не написали, то й не будемо читати. Та так нема телефону, ні мами, ні тата. Але я б думав, може хоч цей раз записати в зошит. Ні, не писали. Дякую за нуль актив. Нічого, може потім написать. Напишуть, дебільне. Вимова. Коротше, та. Ага. І я, коротше, думаю, ну що би такого вже цього разу зняти? Я подивився і нагадав, що вони купували цю воду. Я думаю, ну ми точно цей смак прореагували. Бо я подивився, бо я пам'ятаю, iFresh ми пили. Я подивився творчу студію iFresh, лимон ми пили з вами і апельсин. А суто тропічні фрукти не пробували. Значить, повезло, бо я думав, знаєте, якщо ми це пили, я зараз прореагую, у мене ж лишилися ті два вчорашні бонжури з бонжурами. Добре, що ми не пили цей смак, значить бонжури не треба, слава Богу, їсти. Бо я вчора так наївся тих бонжурів з тортами, що вже надоїло. Добре, хоч воду лише вип'ємо сьогодні у відео. Тому зараз у нас буде реакція лише на воду. Погнали до заставки. Деніс Френдлі п'є, Деніс Френдлі буде пити. Коротше, тако, ще раз. Деніс Френдлі сьогодні п'є, Деніс Френдлі п'є, сьогодні він буде пити. Значить, напій безалкогольний, соковмісний, неазований, пастеризований, тропічні фрукти. iFresh, мінеральна вода плюс фруктовий сік. Напій не газований, тропічні фрукти, фрукти, погнали пити. Let's go. Так що, такі справи. Зараз запитаю, що ти раніше не знімаєш, Деніс Френдлі. Я хотів трошечки, на штуку, після вчорашнього МакКофе. Я хотів трошки відпочити, але я так бачу, що я знову зараз запізнюся на роботу. Ах, та нічого, може, начальство не буде ще так. Ну, буде ходити, але може... Я десь по 9, знаєте, по 9 піду, вийду. 9-10, тим більше тато сьогодні на роботі не буде контролювати, знаєте. Таке, вода не є холодна, але була в тумбочці, поїхала. Я постараюся швидше закінчити. Тим більше, це пити води, це нам не їсти довго. Це випиваєш воду, я думаю, зараз закінчу. Сьогодні вже четвер. Завтра п'ятниця, і в суботу, якщо все вийде, я вже повинен провести стрім. Знаєте, собі думав, ну 23 тисячі, треба провести рік, треба було провести стрім у минулому році, бо був 23 рік. А у мене 23 тисячі, тут 24 тисячі, ну треба вже провести, бо вже зараз 24 рік. І 25 тисяч, також треба провести стрім, того, що це, виходить, що це кругла дата, 25 тисяч, ну такі справи. Але... Зараз я 25 тисяч, на 25 тисяч провожу, і вже наступний стрім точно на 30 тисяч, бо я вже не годен з вами. Я тепер рахуйте на кожен стрім, ну на кожне нове число запускаю стрім. На 22 тисячі я запускав, теж я нагадав, так. Так що все, на 26 тисяч не чекайте. Що, сік нормальний, чути фрукти, ананас, напевно, ні. Ну, напевно, це все більше ананаса чути, так. Бо знаєте, ананас, ти знаєш, який смак, а це все... І навіть не знаєш, що це за смак. Що це за фрукт? Ну, це я знаю, це грейпфрут. Не містить ти. Це не пише, що тут містить. У складі треба читати, що вони тут дали барник імітацію яких фруктів. До речі, цей сік один, хто ж злюбив, непоганий. А, так, тут у нас є концентровані фруктові соки, яблучний, виноградний та лимонний консерват. Бензонат, це взагалі не то, основа тропік. О, тропік, апельсиновий екстракт, значить тут входить апельсин. Концентровані фрукти, соки, апельсина, лимон, ананаса, маракуя. Щось там маракуя. Значить тут є лимон, ананас, я знаю, маракуя. Ага, апельсин, вітамін С, ароматизатор. Стабілізатор. Ага, концентроване пюре абрикоса, банана, манго, гуавина, папайя, персику, концентрат, сорбат, калію, вітамін Е, бета.
Таке. Намішати. Коротше, це якась там чи маракуя, чи холєра її знає. Коротше, так. Наливаю. Пам'ятаєте все, що я на цих вихідних знімав для вас оце, ну, Карпати, скажімо так, водицю, джерело, що я вам показував цей, де трупів переносять. Так хочуть вони знову поїхати, ну, мене взяти на вихідні. Зараз скажете, знову не проведеш стрип у неділю. Чекайте. Добре, не проснувся, не потягнувся. У неділю хочу знову туди поїхати. Я проведу у суботу стрім. І цей. Знову набрати джерельної води, бо ця вода найекологічніша, краща, ніж звичайна з крану. Бо від крану там у чайнику то окиснення, ну, починаються ці всякі залишки від... Глушиться, одним словом, чайник, і треба потім лимонну кислоту заливати. А ця настільки екологічна, чиста вода, оця, що ви набирали з джерела, що вона не дає того накипу і того лущення всередині чайнику. Тому... Далі їдуть набирати, але вже кажу, що там далі спуститься, там ще якесь джерело є. Там, де я з висоти знімав, треба униз спуститися. Ми, в принципі, спустимось. І кажеш, що не можеш піти на... Можемо піти в якийсь ресторан, там якийсь ресторан неподалік, не знаю. Що за ресторан? Ну, 8 балів, якщо вам цікава оцінка. 8 із 10, бо так особо пити можна, ну, на 9 щось воно нема. З цим, завжди путаю назву, бонжуром, бо я бонжур путаю з контіком. Бонжур ми вже не будемо з цим, бо нашому мені то не йдеться. Бонжур буде на YouTube Short, може навіть зараз то YouTube Short. А, ні. У першій годині, чи не у першій. Подивимося. Бо я зараз цього нап'юся ще їсти, та ну його. А третій стаканчик буде на YouTube Short. Вроді би так. Я би міг зранку, ну я ранком і встав з 7 годині, так, по 7. Міг би там наперед знімати шорти, але мені вже це трохи надоїло, то я трошки переношу, бо знаєте, зранку трошки відпочити. Бо вже теж це надоїло, знаєте. Постійно це ці графіки. Я мав би у 24-му менше контенту випускати, ну, не можу, щось не можу. Хочеться далі тим займатися. Не знаю, що, четвірка мені не подобається, але що робити? Не знаю, щось придумаємо, може, якщо придумаємо. Сонечко, зараз певно розтане, а сніг сьогодні. Бачу, вже на дахах розтає. Так. Добре, наливаємо собі ще третій стаканчик, та й все. Думаю, достанемо. Це велика бутилка, наші батькам буде, так. Вони зараз кажуть, бо я без дозволу відкрив, зараз кажуть, ну йолки, тобі палки, ми це хотіли на свята якісь, всі свята пройшли, що вони хочуть. Навіть Йордана пройшло, так. Ну якщо вони на Великдень хотіли це відкрити, ну най вибачають, я вже куплю сам для них на Великдень. Хоча ще у них тут є, я це все не допиваю. Так, походу останній стакан, ось так він виглядає, то ще нормально не розгледів, ось так. Коротше, нібито апельсин, ну це у нас... Це все в одному місці. До речі, я вчора мав диван показати, покажу зараз. Оцей самий, що ми спали того року у моїй кімнаті, потім мою кімнату. Він не добре, бо там срака завжди, ну, дупа, коротше, боліла на цьому дивані, як то розкладається. Він так жорстко розкривається, що капець. От просто тут коли лежати сидіти, чом би ні, знаєте. Тому перенесеться більше, краще за той, хоча теж трошки провалюється. От у любий диван ти провалюєшся, того, що там вже пуфік, там м'ягенький, а ти ж важиш. Ну, ти ж не кіт чи там собака, що не важиш. Тому ти, ну, тип, сідаєш, ти провалюєшся, а тут менше провалюєшся. Ось такі справи. Та, напевно, на YouTube Short уже там трошечки пізніше запущу.
Чекайте. Пригадати щось хотів. Таке пригадав. Долбоёб. Пиздец, я как сталося, блядь. Ебать нахуй. Називається крінжа, ще не було багато. Пиздец, блядь, пивно. Називається не хотів пити. Уже не гондив. Ідіть нахуй, блядь, заїбали, блядь. Я легонько просто рукою тримав, бо я сонний, блядь. Як вони вже всі заїбали нахуй, блядь. То з нервами, то, блядь, само всралося, блядь. І цих стаканів вже два. Блять, іди, блять, нахуй, сука, ти йобана, блять, ти мене вже заїбала. Блять, сволоч, ти йобана, блять. Пив нормально, пішли нахуй, блять. Залупи йобані, п'ю з бутилки, пішов нахуй, блять. Ну мусить усратися, блять, бо то би день би не розпочався, якби, блять, не усрався. Піздец. Заїбали нахуй. Піздец, блять. Не треба то зранку видно знімати, він пробудиться, блядь, нормально. Все. 8 із 10. Ну його, блядь, нахуй. Коротше, прийду на обід, приберу. Або не приберу. Не знаю. Не знаю. Йду я на роботу, пішов нахуй, блядь. Все. Пока. Нормально, певні, блядь, усралося, нахуй, блядь. Коментарі, якщо будуть під відео за 10 число, можливо, завтра щось читаю. Або ліпше на стрімі. Подивимось. Якщо, звичайно, буде. Бо за 30 грудня там не під усіма відео коментарями. Є коментарі. Там тільки один-два, походу. Або взагалі одне. Бо то круглих числа, чим публікуєш багато, вони не годні коментувати всі відео. Ну, я розумію. Добре. Буде, зачитаю, не буде, то не буде. Все. Пішов на роботу, блядь. Дуже гарно розпочався день. Піздець, блядь.